Світло, затишно та комфортно. В Івано-Франківську капітально відремонтували перший поверх педіатричного відділення номер 1. Працівники кажуть, чекали цього майже 30 років. Тому тепер не приховують радості, адже працювати стало значно приємніше. Ми чекали. Дійсно, то, що було і що є. У нас зараз сонячно, красиво. А було, темно було. Труби такі всі. Люди, які бачили, вже трошки жахалися в нас. Ремонт зроблений дуже гарний. Сантехніка поміняна, поставлені бойлери, маємо гарячу воду. Діти приходять тепло, роздітися можна. Ми раніше мерзли, вже були вікна, такі вже свою функцію майже не виконували, бо то дуло з вікон. Задоволені сучасними умовами у поліклініці і батьки маленьких пацієнтів. Йолана Шуба з сином Артемчиком були тут і до ремонту. Різницю відчули одразу. Неприємно було, не гарно, але дякувати Богу, хтось посприяв і ми задоволені. Приємно посидіти і чергу вистояти. Дуже гарно, подобається, лікарі тут хороші, який персонал, такий ремонт. Поліклініка обслуговує понад 5,5 тисяч дітей. Кошти на її ремонт виділили з обласного бюджету, а за рахунок міської казни закупили меблі. Зрозуміло, що грошей пішло немало, але коли гроші йдуть на такі справи, то воно добре. Так, майже 1,5 мільйона. Загалом ми в цьому році, я тільки що їхав до вас, подивився, на місто з бюджету розвитку видали більше як 45 мільйонів гривень. Ми плануємо продовжувати ремонтні роботи вже за силами міського бюджету, тому в цьому напрямку будемо рухатися. Але всі меблі ми закупили за кошти міського бюджету. Крім того, ви знаєте, зараз іде реформа, і даний заклад він є структурним підрозділом Центру первинної медичної допомоги, тому ми зараз намагаємося максимально взяти кошти з державного бюджету, який дозволить також придбати необхідне обладнання для роботи даного центру. У місті є ще 2 педіатричні відділення, які вкрай потребують ремонту. Одне обслуговує пацієнтів вулиці Хоткевича та Майзлів, інше у мікрорайоні Пасічна. Взятися за них посадовці планують у наступному році. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.